Засвіти в серцях наших, владико чоловіколюбче, нетлінне світло Твого богопізнання. Відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли Твої євангельські проповідування. Вклади в нас і страх блаженних Твоїх заповідей, щоб ми, перемігши всі тілесні похоті, провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне Тобі. Бо Ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангелії від Йоанна. Сказав Господь юдеям, які до Нього прийшли: «Отець мій діє понині, і я дію». Зате юдеї ще більше намагалися Його вбити, та не тільки за те, що суботу порушував, а й за те, що називав Бога своїм Отцем, видаючи себе рівним Богові. Ісус відповів їм, кажучи: «Істинно, істинно кажу вам, не може син від себе діяти нічого, як тільки те, що бачить, як діє Отець. Бо що Отець діє, те саме також і син діє. Отець бо любить сина і все йому показує, що сам діє. І більше від цих діла йому покаже, щоб ви дивувалися. Бо як Отець воскрешає померлих і оживляє, так і Син, кого хоче, оживляє. Отець бо не судить нікого, але дав Синові увесь суд, щоб усі почитали Сина, як почитають Отця. Хто не почитає Сина, той не почитає Отця, який послав Його. Істинно, істинно кажу вам, хто слухає Моє Слово і вірує в того, хто послав Мене, має життя вічне, і на суд не приходить, бо від смерти перейшов у життя». Сьогоднішнє Євангеліє є побудоване в такий спосіб, що Ісус веде знову діалог, але цим разом з юдеями. Як ми вже говорили попередньо в наших роздумах над Святим Письмом, крокуванні з Євангелією, юдеї у Євангелії від Йоанна – це і люди влади, але це і також люди вибраного народу. Сьогоднішня перекопа 5 розділу є побудована, немовби, судовий процес. Процес перед процесом. Тому євангелист використовує в українському перекладі, ми кажемо, дієслово «відрік». В грецькій мові «епекріте» означає «відповідати на суді». Отже, Ісус сьогодні перед юдеями в цій перекопі, немовби, на суді. Захищає себе, тобто аргументує, показує, яке є його місце в цій місії покликання, яким Бог його задягнув, відсилаючи його для нас як дар, як світло і життя. І цікаво, що цей 5 розділ є побудований весь довкола свята, якогось юдейського свята. Не маємо вказано, як в інших місцях, свято Кучок, свято Пасхи. Є якесь свято. Єдине, 17-й вірш буде казати, що юдеї хотіли його вбити, тому що не подобалось, який спосіб він переживає свято Пасхи. Як живе, як святить цей день. Сьогоднішня перекопа показує, що син є рівний Отцеві. Почитати сина є тим самим, що і почитати Отця. І той, хто почитає Отця, почитає, шанує, поклоняється також і синові. Євангелист Йоанн, коли показує ці слова Ісуса Христа, власне, в слові декілька разів ми чуємо в цій перекопі, як Ісус каже: «Істинно, істинно кажу вам». В тексті дослівно є «амінь, амінь», тобто єврейський цей текст «на правду, за правду кажу вам». Тобто це є, немовби, посилити свою відповідь. Ісус каже: «Хто приймає Його слово, вже живе». І пізніше у Йоаннових листах ми також будемо читати ці самі слова: «Хто любить своїх братів, він уже живе, бо немає в ньому ненависті, але є в ньому правдиве споглядання і любов Бога Отця і Сина і Святого Духа». Господи Ісусе, навчи нас також в нашому щоденному житті не боятися відповідати, якою є наша віра, відповідати нашими словами, нашими вчинками. Дай нам сили свідчити і дарувати світло, яке самі з вдячністю прийняли від Тебе.
щоб за тобою йти, твоїм словом надихатися і тобою перемінювати наше життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.